Що говорять люди, які постраждали зараз? Зрозуміло, що постраждали, і зараз виплатити нереально. Навіть самі банки не продають валюту зараз. Так? А що вони говорять, чому вони тоді брали в валюті кредити? Вони цілком могли брати в національній валюті, в гривнях? Значить, дивіться, безумовно, це, ви знаєте, пункт такого обману. Оскільки людям задурили голову, що це дешеві кредити. Які це дешеві кредити? В Європі вони взяли під 2%, а тут дають під 10, 12 чи 16. Це не дешеві кредити. Більшість банків умовляла своїх клієнтів, що брали оці кредити в доларах, умовляла. І це дійсно правда. І цьому факти підтверджені. Ви розумієте? Тобто фактично людей ввели в оману. І для цього це зробили, щоб потім люди постійно купляли валюту, щоб постійно був попит на цю валюту. А скільки так. цих людей на сьогоднішній день? Тобто у вашій організації чи якась статистика є у вас? Ну, в нашій організації 6 тисяч людей, і з кожним днем зростає ця кількість, а взагалі валютних кредитів було 900 тисяч. І фактично на даний момент 114 тисяч сімей позбавлені майна, будинків, квартир, машин. От зараз вже позбавлені? Тобто є рішення зараз суду? Зараз вже позбавлені, є рішення суду. Більше того, сьогодні 235 суїцидів. Бійтесь Бога, люди, хто відповість за ці смерті? Хто за це відповість? Жоден колектор, жоден банкір не поніс ніякого покарання, хоча є передсмертні записки. Це факти, підтверджені міліцією. Люди вчиняють самогубство, їх же навіть і поховати по-людськи не можна. Ви розумієте, на такий гріх ідуть. Я аналізувала і практику європейську. В жодній країні Європи не було суїциду, пов'язаного із кредитом. Жодного суїциду.